Радий представити гостя нашої ранкової студії, заслуженого природоохоронця України, директора регіонального ландшафтного парку Тивлі-Гульський Олега Деркача. Доброго ранку вам. Дякуємо, що ви з нами. Отже, сьогодні поговоримо про свято. Свят у нас щось багато, але все ж таки це свято, яке зверне більше на те, щоб звернути увагу на якісь проблеми, на те, що необхідно робити для того, щоб захистити ті природні парки, які є ще поки що, на щастя. Якщо брати Миколаївську область та й взагалі Україну, які основні проблеми варто піднімати сьогодні і про що варто вже, я не знаю, чи можу кричати, а може чомусь і радіти? Варто сказати, що Європейський день парків – це одна із визначних дат екологічного календаря. Весною їх багато. Тобто ми, наприклад, в квітні були там День довкілля, День землі, ось недавно був Всесвітній день збереження біорізноманіття, і, власне, 24 травня Європейський день парків. Дата вибрана не випадково, оскільки в далекому 1909 році, 24 травня, був створений перший національний природний парк в Європі. Угу. Це країною, де був створений національний парк, Швеція. З того часу створено сотні аналогічних об'єктів. В даному випадку Миколаївщина не відстає, оскільки в нас сьогодні є два національних природних парки. Це Білобережжя Святослава і Буський Гард, є 5 регіональних ландшафтних парків. Тому ми в складі 36 країн, які увійшли в Федерацію Європарк, так звану, компанія або організація, яка координує це свято. Цей день, як правило, проводять різні акції, читають лекції, проводять екскурсії, проводять фестивалі. Ми також запланували низку заходів, проводимо. Ось сьогодні я виступаю перед гартянами, розповідаю про цей день. А взагалі, наприклад, для Тивлі-Гульського ми традиційно проводимо в цей день таку акцію, як «Літо починається в Коблеве» із школярами місцевих шкіл. Як правило, це українська коса на Тивлі-Гульському лимані. Також хочу сказати, що сьогодні спеціально не випадково вибрана дата, буде працювати Рада з питань розвитку туризму та туристсько-рекреаційної діяльності при облдержадміністрації. І, власне, питання, яке вона розглядає, це якраз розвиток туризму на базі об'єктів природно-заповідного фонду Миколаївщини. Сьогодні ми ці теми обговоримо. Кожний рік дата пов'язана з якоюсь темою. Цьогоріч, що це за тема? Цьогорічня тема – зміни клімату. Зміни клімату очевидні, вони завдають великої непоправної шкоди. І якщо перекласти, наприклад, на наш об'єкт, регіональний шафний парк Тивлі-Гульський, то в зв'язку із змінами клімату, деякі лимани ми вже горіли, при Чорноморі втратили, а наш лиман міліє, засолюється, втрачає біорізноманіття, продуктивність, і людям стає некомфортно жити на узбережжі лиману. Тому, звичайно, ми зараз мусимо планувати, адаптувати місцеве населення до цих кліматичних змін. І, власне, такі от дати екологічного календаря існують для того, щоб привернути увагу до проблем, привернути увагу до важливості, власне, парків, оскільки це не тільки природоохоронні установи, це рекреаційні установи, це освітні установи, це наукові установи. І там зберігається золотий фонд нашої природної культурної спадщини. Я вже говорив, що в нас фактично 5 регіональних, 2 національних парки. І ми охопили практично все різноманіття природних ландшафтів. Це наша візитівка області в зв'язку з розвитком внутрішнього туризму, в зв'язку з зростанням попиту відвідувати, власне, наші місцеві об'єкти, вони набирають особливої ваги. А якщо говорити все ж таки про проблеми, не тільки ті, що пов'язані із кліматом, хоча до цього рука людини все ж таки дотична, а напряму люди на сьогодні, є якісь проблеми, коли активно щось знищують чи йдуть проти закону? Є такі фактори сьогодні? Ну, проблем велика кількість. В першу чергу це земельні питання, це можлива забудова таких територій, які мають природоохоронний статус. Нещодавно на Миколаївщині тільки був скандал стосовно затоплення однієї з територій. Безперечно. Тому... Це чим опікуються дирекції
парків сьогодні – це недопущення виникнення надзвичайних ситуацій. Пожежі стають дуже частим явищем в наших заповідних об'єктах. Проте стояти пожежам дуже важко. Пожежі знищують все, не тільки там рослинний покрив, руйнують ґрунти, знищують матеріальні цінності, об'єкти культурної спадщини. Тому протистояння таким надзвичайним ситуаціям – це також одна із проблем. Далі, ви знаєте, тема сміття. Люди, які відпочивають на лоні природи, залишають гори сміття. І ця проблема, скажімо так, та зона, яка була рекреаційною, стає вже сміттєвою. Ця проблема не вирішена, і ми змушені, наш рекреаційний відділ, не приділяти особливу увагу благоустрою цих територій, вивезенню сміття, адже сміття просто також не можна складувати в будь-якому місці. І тільки можна на полігонах, певних місцях відведених, тому це також завдання. Ну, я вже не говорю про браконьєрство, про заборону, наприклад, в парках сьогодні є заборона, існує заборона на полювання, так? Але ж мисливці не зникли після заборони, так? Тому є проблема із мисливством, є проблема, сьогодні ось іде нерест, нерестовий період, заборона на вилов риби, але є факти браконьєрського вилову риби. Тому у нас величезна кількість проблем, хоча парк займається і науковими дослідженнями, ветелі і топис природи, повинен сприяти організованому відпочинку на лоні природи, але ми, служба державної охорони нашої установи стикається постійно от, з великою кількістю проблем, які потрібно вирішувати. А дати оці важливі, вони тільки для того, щоб нагадати, привернути увагу, ще раз нагадати, що в нас є парки, вони відіграють надзвичайно важливу роль. Парки фактично створені заради життя, оскільки це основне місце нашого відпочинку, оздоровлення, рекреації. Без них ніяк, тому значить, не випадково європейські країни, у них не менше 15% території займають такі природоохоронні об'єкти, які є таким, знаєте, буфером, який пом'якшує шкідливий вплив, наприклад, наших заводів, наших населених пунктів. Вони стримують цей наступ людини і відіграють надзвичайно важливу роль у нашому житті. А якщо говорити все ж таки ще й про здобутки і про позитивне, бо на ньому і хотілося б зупинитися більше, та й воно краще для сприйняття, а можливо на літній період, оскільки це рекреаційна зона, пропонують якісь заходи для залучення жителів міста чи області, можливо якісь будуть фестивалі на території, щось із масових заходів готується? Ну, оскільки парки, це я вже говорив, не абсолютні резервати, тобто там це зоновані об'єкти, де є зони регульованої рекреації, стаціонарної рекреації, то безперечно там можна планувати багато заходів, в тому числі таку пропагувати фестивальну форму проведення дозвілля. Сьогодні туристична рада, про яку я говорив, так? Вона затвердила туристичний календар, і ці події всі відображені. Тобто наші, і не тільки жителі нашої області, але і всі хоче і може зайти на сайт, чи звернутися, ну, запит зробити в інтернеті, подивитися календар туристичних подій, де відображені ті події, які відбуваються кожному із заповідних об'єктів. Їх багато. Наприклад, щороку ми проводимо там екологічну регату Кубок Кінбурзької коси. Вона вже традиційна щорічна. Щороку. В Телегульському проводиться там така масова акція, яка називається «Літо починається в Коблеве». В Національному природному парку Бузькигард щорічно проводиться дуже масовий захід, присвячений події Івана Купала, там співпадає ця подія із Днем працівника заповідної справи. Два в одному, тому веселіше. Тому
Я думаю, що заходів велика кількість. Найголовніше, що є можливість взяти участь у абсолютно кожного бажаючого, це безкоштовно, тому маєте можливість зайти на сайт, переглянути весь календар туристичних подій на це літо, планувати вже свій відпочинок, якщо не плануєте їхати за кордон. У нас також в Миколаївщині є де відпочити. Я вам дякую за те, що займаєтеся такою важкою, по суті, на сьогодні роботою, адже створення тих буферів захисту людей, від екологічних проблем, це на сьогодні чи не найважливіша проблема і завдання, яке лежить на ваших плечах. Дякую вам, вашим колегам також. Частково це і ваше свято, тому і з ним вас вітаю. Дякую за запрошення.